Вітаю наших глядачів. Сьогодні у нас дуже чудовий сонячний день, і сьогодні ми відзначаємо декілька свят. Я хочу привітати наших захисників з Днем захисника України. Також сьогодні відзначається День українського козацтва, День створення УПА і День Пресвятої Богородиці або Покрови. Сьогодні ми продовжуємо наш марафон, який ми розпочали ще на початку жовтня. Це марафон з кандидатом. І сьогодні ми зустрічаємось із Сергієм Шумом. Це кандидат у депутати Петрівської громади Київської області. Добрий день, Сергію. Доброго дня, Наталія. Доброго дня всі слухачі. Теж приєднуюсь до привітань. Бажаю всього найкращого в ці свята. Сергію, ну давайте поговоримо трошечки про вас. Розкажіть нашим глядачам, хто ви і яка ваша мотивація? Чому от вам не хочеться сидіти спокійно, жити спокійно, ви плануєте балотуєтесь, вірніше, у депутати. Яка ваша мотивація, що ви бажаєте зробити для громади? Це ви дуже слушно зауважили, що не сидиться спокійно. Якось після 2014 року взагалі не сидиться спокійно. І я і моя дружина, родина усвідомили, що ніхто крім нас не зможе змінювати життя навколо себе, країну. А для того, щоб змінити країну, треба починати з таких маленьких кроків на локальному рівні. І якщо таких, як ми, буде досить багато, то тоді зміни будуть. Тому для мене це перший досвід, так би мовити, походи в депутатство. Я хочу спробувати, так як я вже займаюся активно громадською діяльністю, волонтерством, роботою з дітьми, хочу мати якісь важелі впливу. Тобто безпосередньо з допомогою команди однодумців ухвалювати рішення для того, щоб разом змінювати свою громаду тут, на місці. Розкажіть, будь ласка, трошечки про свою громаду. Я так розумію, що це сільська громада, яка включає декілька сіл, правильно? Так, це сільська громада, включає села, відоме село, мабуть, Нові Петрівці, в якому знаходиться Межигір'я, Старі Петрівці, Лютіж і Гута Межигірська. Це Вишгородський район. І зараз ці села всі об'єдналися в одну громаду для того, щоб жити і існувати самим автономно. Громада спроможна, громада має ресурси не тільки там на розвиток інфраструктури, а також на інші напрямки, якими я, в принципі, планую займатися. А розкажіть, будь ласка, про ваші плани як кандидата. Коли ви станете депутатом, от які перші ваші кроки? Що ви будете робити? От, не знаю, ваші перші 3-5 кроків, які ви збираєтесь реалізувати на посаді депутата? Перші кроки, основні кроки, для мене це виховання дітей, це крок номер 1, і, в принципі, від цього вже похідні всі решта. Тому що багато хто розказує про моцних господарників, які готові асфальтувати і вкладати труби, робити тротуари, але от мало хто говорить про те, хто буде ходити цими тротуарами через 10-20 років і чи будуть ходити взагалі. Тому що якщо не займатися вихованням дітей тут і зараз, то через певну кількість років, через певний час діти просто поїдуть звідси. Якщо вони не усвідомлять, що їхнє коріння тут, що вони є тими змінами, вони є мешканцями, вони є частиною тієї крутої нації з історичною минувщиною, то діла не буде. Тому моє завдання виховувати дітей, займатися їх оздоровленням, тобто займатися спортом, проводити культурно-масові заходи, проводити патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання, і туристичний потенціал розвивати в громаді. В мене є, я сам собі склав таку програмку, роздрукував її, до речі, на папері з сировини, тому
планую ще займатися питаннями екології. Тому це такі основні. Тобто це виховання дітей і прийдешніх поколінь, питання екології і туристична мета. В нашій громаді, як я вже казав, знаходиться Межигір'я. Це зараз національний парк. Ми хочемо ним займатися, хочемо ним опікуватися, хочемо відроджувати ту минулу славу, котра була у Межигір'я, тому що це був перший монастир часів Русі. Це був прихисток такий для козаків, для козацтва і таке місце сили. І от мій знайомий, друг мій історик Геннадій Ніколаєнко каже, що відродження України почнеться з Межигір'я. Тому одним із пунктів це саме питання туристичної привабливості, і тут же і патріотичне виховання, і культурне виховання, і історична освіта. І так далі. Сергію, ми разом з вами гуляємо по вулицям села. Я хочу сказати, що дуже гарні краєвиди, дуже охайні будинки, дуже такі гарні тротуари, узбіччя. Тобто, я думаю, що якщо ви будете розвивати туристичний напрямок, то людям буде на що подивитися. І насправді, дійсно, коли говориш Межигір'я, то перше, що виникає в уяві українців, це резиденція, це такий музей корупції. Звичайно, хотілося б так, щоб ми відійшли від цих якихось таких штампів і дійсно згадували про наше історичне минуле, про історію козацтва. І скажіть, будь ласка, Сергій, ви говорите про те, що хочете займатися вихованням дітей громади, так? Я так розумію, що у вас вже є в цьому досвід, можливо, ви розкажете трошки? Так, звісно, є. Я думаю, чи зразу переходити до більш конкретних таких кроків, чи просто загалом. Можна з цього почати або продовжити. Так, я займаюся дітьми, я є тренер з національного виду спорту бойового ПК. Національний вид спорту, як вже казав, його відродили. В основі його є, перш за все, це виховання на власних традиціях, на власній історії. Завдання таке вичавити ту меншовартість, рабську кров, зрозуміти, що ми самодостатня нація, у нас є все. У нас є своя мова, свої герої, своя культура і навіть бойове мистецтво. На основі цього я вже маю певну кількість аудиторії, як так би мовити. Це діти, котрі в мене займаються, близько 50 чоловік, і їх батьки. Цю всю діяльність я намагаюся освітлювати в соцмережах, популяризувати. Прихильників з кожним роком стає все більше. Ми розвиваємось, ми проводимо тренування, тобто це як оздоровлення, беремо участь у різноманітних фестивалях. Я вожу дітей на екскурсії, дітей і батьків. Нещодавно ми започаткували з побратимом Межигірську козацьку кінну школу, тобто займаємося ще таким, так би мовити, видом спорту. Попереду також плани, які ми задумали ще минулого року, це будівництво Межигірської січі. Тобто на базі Межигір'я біля Дзвінкової криниці є в нас така історична частина, якщо хто знає. Якщо хто не знає, обов'язково подивіться в Вікіпедії. Там є місцина, на котрій ми хочемо збудувати січ з куренями, зі сценою, з глядацькою залою з такою. Вона ж буде там місцем для проведення і заходів, і, можливо, чемпіонатів. Взагалі, що таке січ? Січ в перекладі з санскриту означає місце, де здобувають знання, чомусь навчаються. В принципі, так воно і було у козаків. Тому на цих традиціях ми б хотіли виховувати дітей. Тому цей такий масштабний проєкт, він знайшов підтримку теперішній владі в особі голови Нових Петрівців. Будівництво Межигірської січі я написав як окремий пункт своєї передвиборчої програми. Що стосується екологічних питань, то теж мені ця тема не байдужа. Я як власник електромобіля, і наша родина сортує вторсировину і, до речі, сортує до того ще, як стало це популярним. Ми тут в себе на місці проводили роз'яснювальну роботу. Перший бак поставили в себе на вулиці і почали збирати, і я відвозив його в Київ. Зараз з цим уже ситуація краще.
баки вже поставлені по 2 селам. От, ми в школах запровадили роздільний збір вторсировини, я проводив лекції на цю тематику. Тобто ми виховуємо дітей, а діти, в свою чергу, виховують батьків, і тому так виходить, що ми охоплюємо якби більшу аудиторію. Також якби в планах, якщо вдасться, якщо знайдеться підтримка, я думаю, вона знайдеться, то щоб у нас існував завод по утилізації або по переробці вторсировини. Тому що у нас в Нових Петрівцях є великий полігон, на котрий звозять дуже багато сміття, і в тому числі в цьому смітті є корисні речі, з яких можна щось робити. Це і пластик, і скло, і папір. Отак от через дітей якби вже йде робота. Я в 2018 році почав працювати з молодіжним парламентом. Ми заснували з дітьми разом із соціальним центром і з міжнародними партнерами. Заснували молодіжний парламент села Нові Петрівці. От, і, зокрема, з дітьми ми і зробили поставили по школах баки для збирання вторсировини. Ну, там ще теж багато речей всяких інших зробили. Зокрема, наприклад, збудували ролодром. Тобто ми теж, це був наш такий амбітний проєкт, і ми з дітьми разом це все діло зробили. До чого це? До того, що будь-які зміни, будь-що можна і варто починати з дітей. По-перше, це йде виховний момент. По-друге, діти бачать, що вони можуть бути учасниками процесу цих змін. Тобто не хтось зверху, там згори скаже, от робіть отак, або я прийду і вам все зроблю, тільки виберіть мене. А реально на місцях можна просто взяти, самому зробити. Так, це буде важко, можливо, десь в деяких моментах буде складно, але це можливо. Тому для мене я вибрав собі таку тактику, і, в принципі, за більш ніж 2 роки роботи з дітьми, молоддю і батьками я зрозумів, що, в принципі, це можна робити. І, взагалі, тенденція щодо того, що йдуть депутати, дехто критикує, каже, от, тільки я не йду, а всі інші йдуть. Ха-ха, як це смішно. То я навпаки вважаю, що це суспільство дозріває або дозріло вже до того, що кожен бере на себе відповідальність. Ну, я не кажу, що може це буде 100%, але більшість все-таки усвідомлюють, що вони реально можуть впливати на зміни в своїй громаді. Не десь далеко, не десь абстрактно, а саме тут, в себе на місці. Дякую, Сергій. Дуже цікавий досвід у вас. І я сподіваюся, що все ж таки громада обере вас депутатом, у вас буде можливість реалізувати свої плани. Я вважаю, що це дуже потужно і дуже правильно виховувати саме майбутнє покоління, яке буде далі керувати нашою країною, яке буде жити тут і будувати своє майбутнє. Сергію, скажіть, будь ласка, а хто ваша команда? Ви ж, мабуть, не один ідете у депутати. Хто ще з вами? З ким ви збираєтесь реалізовувати ці плани? Ну, взагалі, коли ще навіть не формували списки, я запропонував своїм знайомим і теж балотуватися в депутати. Я запропонував одній знайомій, яка з Лютіжа, це Міла Відєнєва, дуже активна в себе в Лютіжі, має такий, теж культурний напрямок. Вона теж займається організацією всіляких заходів, тобто дуже-дуже популярна така дівчина, жінка в себе. Тому я їй запропонував, і вона відгукнулася піти. А також Олександр Полівоцький, це юрист в області земельного права, до речі, визнаний був десь минулого року найкращим юристом. Тому ми хотіли залучати такий досвід активності, сили, розуму, краси, я не знаю, життєлюбства, патріотизму, досягання наших цілей. Питання від якої партії, можливо? Чи тут можна говорити про це? Про це можна говорити, у нас немає жодних заборон. Просто нюанс нинішньої кампанії виборчої в тому, що депутати Верховної Ради зобов'язали усіх обирати собі партію. Чи до душі вона, чи не до душі. Так, люди обирають якийсь бренд, під яким вони йдуть, тому що у них немає можливості висуватися як самовисуванець. Тому можете пару слів сказати про свій вибір, чому ви обрали саме ту партію, від якої балотуєте? Мені запропонували представляти партію «Батьківщина».
я не є членом цієї партії, я не вступав в партію, але після того, як я поспілкувався з людьми, які от на місцях тут є, і в області, і в районі, в принципі, мені ці люди симпатичні, і я бачу, що ми дивимося в одному напрямку. У нас є спільні цілі саме з цими людьми в багатьох питаннях. Можливо, в деяких питаннях наші цілі або не співпадають, але в основному я бачу, що це, як то кажуть козаки, з цими людьми можна варити кашу. Дякую, Сергію, за таку прогулянку. Бо я так розумію, ми у Петрівцях з вами, так? Це старі Петрівці, а от саме Межигір'я, я б хотів би там, звичайно, з вами прогулятися, але, на жаль, там дуже слабкий інтернет поки що. Але я сподіваюся, що якщо буде можливість, то ми обов'язково з вами там прогуляємось через певний час уже по Межигірській Січі, там, де ми зробимо багато чого цікавого. Тобто ми хочемо це там зробити як на кшталт музей Пирогова або Мамаєвої Слободи. Я дуже дякую вам за цю прогулянку, дуже гарні краєвиди. Цікаво було слухати і про ваш досвід, і про ваші плани. І ми бажаємо вам успіху, вам, вашій команді. Бажаємо стати депутатами, реалізувати ваші плани. І ваших виборців ми закликаємо йти на вибори і обирати гідних. Так, обов'язково йти на вибори, обов'язково. Тому що той, хто не ходить на вибори, той не гідний бути громадянином. Або треба йти на вибори голосувати, або треба йти самим в депутати і балотуватись. Ви знаєте, кажуть, хто не ходить на вибори, той в наступному житті народжується у Північній Кореї. Так. Добре, дуже дякую. Дякуємо, Сергію. І прощаємось, зустрінемось вже після виборів, уже, мабуть, з вами як з депутатами. Будемо сподіватися. Всіх зі святом, слава Україні! Героям слава!